Дифузний ендемічний зоб, вузловий зоб, гіпотиреоз та інші кількість захворювань щитовидної залози в Закарпатті вища в 4 рази, ніж в інших регіонах країни. Незначна ступінь збільшення органу спостерігається у понад 120 тисяч краян, проте це не повна статистика, адже якщо не турбує, люди просто не звертаються до лікарів. В області всі мають. Нету таких, хто не має. Ну, просто єдине, що роблю, так як давно вже посоветовали, ще старі бабки, на ночь раз в місяць ставить бутилочку з йодом, відкрити возле кровати в спальні, і все. І цього вистачає, і тоді проблем з щитовидкою немає. Йодом насичаєшся на місяць ось так. І все. Не потрібно сидіти, ту хімію пити, ці таблетки хімічні і тому подобне. Натуральний спосіб. Приймаємо омега-кислоти, йодомарин приймаємо, звичайно, але в Ужгороді більше з цим проблема. У нас в Пусті, слава Богу, все краще. І з водою, і з харчуванням. Та не приймаємо нічого, лише так частіше нагадую дружині купляти сіль йодовану. Ну, морська капуста, може бути. Так. Ну, особа, щоб щось там спеціально, ні. Неправильне питання. Треба слідити за цим, я думаю. Малий вміст йоду у природньому середовищі, відповідно у воді і продуктах харчування, основна причина йододефіцитного стану. Йод – це мікроелемент, необхідний людині протягом життя для створення гормонів щитовидної залози, яка регулює метаболізм. Його нестача в організмі призводить до затримки росту в дітей, порушення інтелектуальної активності, розвитку та обміну речовин. Впливає на всі обмін речовин, на функцію репродуктивної системи, на функцію нервової системи, серцево-судинної системи, що може проявлятися у зниженні працездатності людей і від самих незначних таких симптомів, як слабість там, і прибавка ваги, і до вже виражених симптомів. Найпоширеніший і найлегший спосіб профілактики захворювань щитовидної залози – вживання йодованої солі, йодоумісних продуктів, харчування в раціон, до прикладу, морської капусти, риби та інших морепродуктів, у харчах рослинного походження, вирощених у ґрунті, бідному на вміст йоду. Зрозуміло, що його кількість буде незначна. Важливо дуже робити йод-профілактику у дітей та вагітних, оскільки якщо вагітна жінка отримує достатню кількість йоду, можуть секретуватися гормони щитовидної залози, які дуже важливі не тільки для перебігу вагітності, але для формування плода, що потім позначається на функцію нервової системи і достатньому інтелектуальному розвитку цілого населення. У випадку явних порушень щитовидної залози і скарг варто звертатись до фахівців.